До інших тем. Чорноморський державний університет імені Петра Могили продовжує популяризувати європейські цінності. Днями ви ж відвідала професор Латвійського університету Жанета Озоління. Під час зустрічі говорили про роль розвитку Латвії євроінтеграції та як остання може змінити Україну. Професор відділення політичних наук Латвійського університету Жанета Озоління є автором понад 80 наукових статей та редактором великої кількості книжок, пов'язаних з майбутнім Латвії в ЄС. Вона керувала комісією стратегічного аналізу та працювала в Раді Європейського дослідницького простору Єврокомісії. Нині є викладачем багатьох закордонних вишів та головним редактором журналу «Інтереси Латвії в ЄС». Тому її досвід в питаннях євроінтеграції є дуже цінним для українців. Если посмотреть на эти 10 лет с того момента, как Латвия вступила в Европейский Союз, конечно, есть какие-то, может быть, и неприятные вещи, которые можно рассказать и студентам, и преподавателям, но в основном тот путь, который был выбран, он оказался действительно очень правильным, потому что сейчас мы являемся одной из 30 наиболее развитых стран мира, и если посмотреть то, от какого пункта мы начинали свое развитие, то это, конечно, по-моему, очень существенный шаг, которые люди Латвии сделали. Жанета Озоління підкреслила, що Латвія разом з країнами Євросоюзу співчуває українцям та всіляко намагається підтримувати їх. Адже, за її словами, війна на сході України – це війна за європейські цінності та безпеку. Все, что касается Европейского Союза, сейчас для Украины очень важно. Это связано и с тем, что Украина находится в очень тяжелом состоянии. Конечно, все европейские страны очень сочувствуют и следуют всему тому, что происходит здесь на Украине, потому что, как мы очень часто говорим, что Украина, в принципе, она воюет за нас, за наши ценности и за нашу безопасность. И поэтому тот опыт, который Латвия имеет, был бы очень важен для Украины, потому что Украина уже подписала договор с Европейским Союзом, очень много программ предлагается для Украины, и очень важно, чтобы эти программы были не просто документами, но чтобы они действительно работали на развитие Украины как страны. Чудові імені Петра Могили, будучи флагманом європейських ідей в Миколаєві, пишається подібними зустрічами. За словами ректора вишу, вони відіграють важливу роль у євроінтеграції всієї країни. Це необхідно доводити до відома наших мешканців Миколаєва, не тільки Миколаєва. Я думаю, щоб ми чітко відчували, що нас може чекати, які можуть бути загрози, що нам треба уникнути для того, щоб цей процес пройшов найбільш безболюче і найбільш ефективно. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для «Об'єктиву».